Прогноз погоди на 20 квітня. День неділі – середа. Схід сонця о 5 годині 52 хвилини, захід о 19 годині 49 хвилин. Місяць у Терезах йде 14-та місячна доба. За народним календарем 20 квітня відзначається День пам'яті святого мученика Руфина, диякона і діви Акеліни. Якщо на Акеліну дощ, то ярові будуть погані, а калина вродить хорошою. З цього часу з'являються перші гриби – сморчки. Наші пращури на Акеліну спостерігали за небом. Якщо на ньому було багато зірок, це обіцяло хороший врожай грибів і ягід. А ось якою буде погода 20 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 20 квітня 2016 року у Миколаєві та області протягом усього дня погода буде похмурою. Синоптики передбачають дощ. Вітер північно-західний 2-4 метри за секунду, атмосферний тиск 759 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 39%. У Миколаєві нічна температура плюс 12, а в день плюс 17. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 7, плюс 12, а в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 15, плюс 18. Це був прогноз погоди. Хорошого вам настрою, на все добре!